На Тернопільщині почали копати цукровий буряк і вже в кінці цього тижня планують почати його переробляти. Вже три заводи заготовляють цукровий буряк – це Козова, Збараж і Ланівці. Маємо вже на бурякопунктах більше 18 тисяч тонн цукрового буряка. Пуск заводу буде перший Козівського, в суботу пускаємо завод. В понеділок вже будемо мати цукор. Близько 25 вересня працюватимуть уже всі 7 цукрових заводів Тернопільщини, прогнозує влада. Кременецький, який не працює вже кілька років, не запустять і цьогоріч. Про цукристість та інші якісні параметри вирощеного цього літа буряка говорити ще рано. Видно буде, коли почнуть копати його масово, а заводи почнуть варити з нього цукор. Попри те, що площі для збирання під цукристами на 12 тисяч гектарів менші, як торік, у будь-якому випадку без цукру Тернопільщина не залишиться, каже Андрій Хома. Якщо в нас буде цукристість хоч вища на 1%, то ми будемо мати виробництво цукру, тих 208 тисяч тонн, що ми мали в минулому році, ми будемо мали і в цьому році. Ну, все може бути. Якщо будемо мати і 190, то проблем нема. Тому що наша потреба цукру 40 тисяч, все одно більше 150 тисяч тонн цукру ми думаємо, де реалізувати. Щодо ціни на цукор, то нинішню влада вважає оптимальною. Ця ціна якраз така оптимальна, звичайно, не така, як була позаминулого року 9 гривень, а це десь така оптимальна ціна 6,5-7 гривень, це влаштовує всіх.